Сьогодні у новинах Ширяївщини ви дізнаєтеся про таке. Фестиваль української народної творчості «Мар'янівські посиденьки», який був присвячений вшануванню пам'яті та творчості Надії Савенко, відбувся у селі Мар'янівка Ширяївського району. Мешканці села Осинівка Ширяївського району відсвяткували день народження села. Працівники комунальних служб знову звертаються до всіх жителів Ширяївського району з проханням разом підтримувати чистоту довкілля. Детальнішу інформацію дивіться далі. До 4 вересня в Мар'янівському будинку культури відбувся фестиваль української народної творчості «Мар'янівські посиденьки», який був присвячений вшануванню пам'яті та творчості Надії Савенко, яка була заслуженим діячем культури України. Неймовірні емоції тепла, щирості, звуки музики та розмаїття кольорів – ось що таке фестиваль української культури. Що можна було побачити на фестивалі української культури? Напевно, українську душу. На початку фестивалю гості та місцеві жителі могли побачити представлену виставку народних умільців району, які поділилися красою своїх творінь з оточуючими. За значною подією в культурному житті району учасників і гостей фестивалю привітав голова Ширяївської районної адміністрації Тарас Бойко. Я вам ще раз дякую за запрошення, ще раз вас всіх вітаю з цим прекрасним святом, з тою шаною і пам'яттю, яку ми віддаємо нашим прекрасним землякам, які багато для нас зробили. І бажаю вам далі наснаги і далі плідної праці в тому, щоб свята були ще торжественніші, свята були ще більш яскраві і приносили ще більше щастя і радості в наші серця і в наше життя, і щоб ми працювали і рухалися вперед, і знали, для кого це робиться, для чого це, щоб вірили, що майбутнє буде світлим, яскравим, що добробут буде серед наших сімей, що здоров'я і благополуччя буде в кожного з нас. Завданнями фестивалю-конкурсу є сприяння культурно-духовного розвитку населення України, збереження і популяризація народних традицій, звичаїв та обрядів, відродження традиційної культури, популяризація аматорського мистецтва, всебічний розвиток і поширення української мови в усіх сферах суспільного життя, підвищення професійної майстерності аматорських творчих колективів та окремих виконавців, вивчення етнічних особливостей регіонів України та їх фольклорної спадщини, обмін досвідом роботи між творчими колективами. Пісні та танці вражали своєю неповторною красою, а щирістю полонили серця глядачів. Сьогодні зібралися тут усі заклади культури Ширяївського району на фестиваль української народної творчості пам'яті місцевої жительки Надії Савенко, яка була заслуженим діячем культури України. На фестивалі будуть представлені учасники в номінаціях драматургія, хореографія, вокалісти, декоративно-прикладне мистецтво, образотворче мистецтво. Жюрі вибере кращі роботи, але свої досягнення покажуть всі учасники художньої самодіяльності наших закладів культури. На закінчення концерту за участю 16 районних клубів з різних населених пунктів Ширяївського району самодіяльні артисти були відзначені дипломами і грамотами. Перше місце – посібного Андріївський будинок культури, друге місце – Григорівський будинок культури та третє – Катерино-Платонівський будинок культури. Ми вітаємо всіх учасників художньої самодіяльності і всю громаду із святом, який приурочений до Дня заслуженої діячки України, народної артистки України Надії Савенко, яка вже на даний час спочиває. От, це приурочений до її дня. От, ми почитуємо кожен рік. Її заслугу вона була у нас хорошим керівником. От, ну, і ми так і продовжуємо ці традиції, і також і сьогодні буде. І я всіх вітаю з цим святом і всім здоров'я, і благополуччя, всього миру на землі і всього самого доброго. Працівники комунальних служб знову звертаються до всіх жителів Ширяївського району з проханням разом підтримувати чистоту довкілля та цінувати щоденну працю людей, які дбають про благоустрій нашого району. Відома всім приказка – чисто не там, де прибирають, а там, де не смітять. Тут якраз доречно. Ніяка комунальна служба не наведе в селищі порядок і чистоту, якщо мешканці селища не будуть відповідальнішими.
Кількість накиданого сміття практично не пов'язана з відстанню до санкціонованого сміттєзвалища. Вихована людина не стане кидати непотрібне завгодно, лише тому, що його треба вивозити до сміттєзвалища. Скажімо, на 3 метри, а 300. І лише здолавши звичку до свинства, ми зможемо звільнитися від бруду на вулицях. Це наша Ширяївська свалка, законна свалка тут ось знаходиться, ви бачите. Постоянно вона два рази в місяць вигортається, подивіться, тут два в'їзда зроблено, все. І обращаємося. От приїхали, ми приїхали сюди, машина акуратно до під'їхала, стала, як положено, висипає. А є, стають на в'їзді, чи це спеціально робиться, чи як, спеціально на в'їзді. Висипають мусор і все, і далі вже ніхто не може заїхати. Просьба до всіх, приїжджайте, вставайте, воно як положено, є тут місце, море. Все. Тому що йдуть розговори, що свалка не горниться, нічого тут не робиться. Подивіться, я ж покажу. Все тут чисто і акуратно. Керівництво селища та місцеві працівники комунгоспу закликають мешканців Ширяєва та сусідніх сіл припинити практику несанкціонованого викидання побутових відходів при дорогах та міських узбіччях. Не будьте байдужими, якщо ви стали свідком того, що ваші знайомі чи незнайомі люди залишають смітникові пакети на вулицях вашого міста. Адже ми живемо у спільному домі, п'ємо ту ж саму воду і дихаємо одним і тим же повітрям. А справжній господар не дозволить собі смітити у власній домівці. Дев'ятнадцятого вересня, день села Осинівки, мешканці та гості святкували біля селищного будинку культури. Дитячий гамір та гучна музика збирали все більше і більше людей. На свято було запрошено багато гостей. Урочисто відкрити свято вдалося місцевим талантам, які подарували чудовий настрій всім присутнім гарними піснями. З привітаннями до односельчан звернулася виконуюча обов'язки голови сільської ради Людмила Столяренко. Шановні жителі села Осинівка, прийміть на щиріші вітання з нагоди святкування дня вашого села. Від усього серця бажаю вам міцного здоров'я, щастя, миру у сім'ях, вашому селі і та країні. Цей рік, безумовно, є важливим та тривожним для кожного з нас, так як і для України загалом. Але навіть у цей час маємо залишати у своєму житті місце для свят та радісних подій, посмішками доказувати усім, що ми подолаємо усі труднощі та з високо піднятою головою увійдемо в нову добу української історії. Окрім чудової концертної програми, відбувся ряд не менш приємних заходів. На святі були вручені грошові винагороди кращим сільхозпрацівникам. Також не були залишені без уваги військові, які повернулися з зони АТО та які досі перебувають в зоні бойових дій. Кожен з них отримав чудові подарунки. Шановні односельці, вітаю вас із днем села. Бажаю вам всім міцного здоров'я, добробуту, благополуччя, достатку вашим родинам. Бажаю, щоб над нами завжди сіяло, було мирне небо та сяяло яскраве сонце. З гарним настроєм та поздоровленнями на свято завітали аматори благодійного фонду «Фурсіна», які подарували глядачам яскраву святкову програму з конкурсами та іграми. По закінченню концертної програми всі жителі мали можливість спробувати смачну шурпу та пироги, які були приготовлені на кошти сільської ради. Поївши смачненького, жителі ринули на дискотеку, яка тривала майже до опівночі. Таке свято тут відбувалося не вперше, але кожен не приховував свого захоплення. Так, сьогодні ми празднуємо свято нашого села, села Осинівки і всієї сільської ради. Сьогодні на цьому подвір'ї біля будинку сільської культури зібралися молодь, зібралися пенсіонери, зібралися ветерани, зібрали учасники АТО, щоб привітати друг, побажати друг друга, побажати міцного здоров'я, крепкої родини, побажати щастя, миру, злагоди і всього-всього самого найкращого. Я від імені всіх жителів Осинівської сільської ради хочу висловити подяку фонду «Фурсіна», а також привітати всіх з Днем села, побажати міцного здоров'я, злагоди, миру. І щоб на нашій планеті завжди панувала тиша, спокій і веселе голубе небо.